Наступний новий день, кожен день по-своєму цікавий. І пішов я, значить, у свою нову подорож. Моя подорож зараз заключається в тому, щоб назбирати гриби або чорницю. Взяв я з собою великий ніж на гриби і взяв лопатку для чорниці. А оскільки я хочу вбити зразу двох зайців, походу я так і нічого не назбираю. Зараз піднімаюся на полонину якусь там, тут корови пасуться. Далі гори, тут краєвиди, кажуть, відкриваються бомбезні. Так що будемо зараз щось шукати, будемо гори вивчати. Як говориться, GPS нам в допомогу. Зверніть увагу на карпатську корову. Маленька, з віночком, а молока дає практично як корова за Львовом чи якимось іншим великим містом. І так вона ходить по лісі, в карпатському лісі, по горах, і з віночком всім зіночить. Отакі карпатські маленькі корови. Їх ніхто, до речі, не випасовує, вони самі випасовуються і вечором самі приходять. Такі напівдикі тварини. У кожного світ дзвіночок. Привіт! Напевно, дзвіночками це вужаки. Вужаки стаї. Ні, ну то корова чи то бик, реально. Ні, ну мені цікаво. Ні, вроді би таке, якби корова. Так, ти до мене не приближайся. Зараз ми подивимося. Ти корова чи ти бик? Ану. Ану, покажи свого хвоста. Корова це чи бик? Ой, як близько підійшла. Привіт. Бик напевно атакує. Все. Ні, все-таки я вивчу тебе. Бик ти чи корова? Ні, напевно все ж таки це бик. Хоча там щось є. О, далі там коні пасуться. Все, з коровами, з биками. Хватить. Йдемо по гриби і чорниці. Ще ж яєць. Дай Боже вам. Я кажу, та, я кажу, а чому не всі корови дзвіночки мають? Прошу, я наближу себе ближче, бо я... Кажу, чому ваші корови не всі дзвіночки мають? Бо я вам скажу, що то такі, що вони зашиваються дуже в лісі, ага. То вже шукають, та котра корова, вона виходить собі на пашу добре, що ветко, то не кладуть. Я ні роки, то я не клав ні дзвінки, нічого. А, вони самі гуляють, самі так, приходять, а? Так, би можна питати, з якої ви області? Зі Львова. Ви зі Львова? Та то недалеко, то що, то сусідня область. Це ви Україна, це вкупі, так. Ну, ми ще Галицько-Волинське князівство, скажімо так. Так. Що? То я вам скажу, що зараз... Я пережив три війни, пережив. А ви з якого року? Я з 32-го. Першу війну і другу, і третю. Вже, це вже йде, оце трета війна оця. Ну третя, так, то ви вже три. Вона хоч на сході, але на Україні. Ну так. Я вам скажу, що Бог дав землю красуйку, та й люди красні, але получення не мають. Ну, один до другого би любив. Як цю дитину тяжко виспитати, уродити такі, ну, Бог дав жінку і чоловіка. Ну так. Бо я вам скажу, що я книг перечитав і тих перестарілих. З 32-го року, то маєте 86-й рік.
Трошки, ну, що ж прожив. Та, вже вік такий порядок. Я був коло Китаю, ви мені повірили. Та? Китайська границя вже тутечки. То ви з Індії? В Індії були? Чи... На туди, ті країни я переїхав усі. Майже, вам скажу. А з якою ціллю їздили? Прошу. Ціль яка була у вас? Ціль, ну, військовий був. А, військовий. Мусів іти. Це лиш наладуємо нас на машині, офіцера, по машинами і шарана. Туди красноярці, ті далі все, але та є, та туди ви їх були. Ну, море не було. Ні, я не був, я не був. Та я вам кажу, що їхаємо та їхаємо. Нарешті вже надо їсти. Думаю, Господи, дай би ці машини вже стали. Бо це кінця нема. Та й так аж до... Ну, русські не доїхали до Китаю. Ага. Туди вже в Китай, то були й там, але вже так, значить, охрані, то вони собі свою границю, а русські свою границю. Ага. Сокотєли. Так, від Китаю. То yes. Китай, я вам скажу, що там сильно множені народи. Уже де я переїхав ну, там, державу, там, держави, то в Китаї саме більше народу було. Та і от. Зараз так само, зараз китайці. Та зараз я вам скажу, що Китай... Добрий день вам. Добрий день. Доброго здоров'ячка. Миколай Михайлович, як проживаєте? Та так помале, помале. А як ви, Юр? Аді так, заведемо то, що... Виділися. І що, є гриби якісь, ні? А з грибами сумного зараз. Та я йду так прогуляюсь, може щось і зберу. Як вас тут в Карпатах? Добре. Весело? Так, сюди на горах. Але я вам скажу, що... Що добре, як отак, а якби видів буря, дощ, то стікати та, на та, долину верхами. Та ви дивіться, що це все. Що в туристі, то де села чоловік, пер 100 чоловік сюди йшло, одна група і друга. Бо приблизно це траса турецька, що йдуть. Ну та й каву, що на полонині, я забув, це то на середні, вбив грим чоловіка. На середні. На Сирані, покойний, молоді. То десь недавно чи що? Недавно, так, тому оця другий тиждень минулий кубило чоловік. Дніпропетровська. Грим. Ну, блискавка, блискавка. Ну так, блискавка. То все буває. Та як туди у вас? Все, по-старіку. Добре, я йду, все, щасливо. Тримаємося вашою здоров'ю, дружина. Фу, походив я трошки по лісі. По горах, піднявся на висоту зараз десь приблизно тисячу метрів. Назбирав я не так і багато, ну жменька лисичок, це далеко навіть не на зупу. І вже другий раз зустрічаю ось таку шерсть на деревах. Першу шерсть я вже взяв, я вже маю кусочок шерсті, я думаю, значить, це дорога, така стежка, по якій ходять звірі. Звітом сюди, так туди-сюди ходять. І за всякі гілки вони чіпляються. Я бачу, що це був серйозний звір. От маю ще шерсть отаку, взяв його. І для того, щоб зараз нашій собачці, зараз Джузька занюхає, можливо, скаже, чи часом це не шерсть медведя. Ну, я підозрюю, що це серйозний тут звір ходив. Якийсь, напевно, лось. Значить, отак вона зацепилася. Тут одна. От. Тут вона по-другому зачепилася. Я вже тут починаю трошки очкувати. А може, дійсно тут ведмідь проходив? А я там знаю, яка ведмедя шерсть. Лось, може, проходив. Ні, та ні, не кінь. Що, кінь? Може, кінь. Зараз будемо Джузці давати нюхати шерсть і хай шукає в селі коня. Якщо то з кінь, значить все правильно. Рухаємося далі. Ох, які класні лисички. Все так, як я казав. Біля річки ростуть лисички. І так перейшов джерело, і я бачу тут таке, якби це чесночник. В Італії він коштує декілька сотень євро.
Ну, я не пам'ятаю, як він виглядає, тому я це брати не буду. На запах має нагадувати чесночник. Такий як чесник, ну, щось трошки пахне таким чесником, але, ну, не буду говорити, чи то точно він, але знаю, що чесночник приблизно так виглядає. Зверху такі оранжеві, знизу такі, теж жовтуваті такі відтінки має. Посіки ми в лісі, в Карпатському лісі. Наша подорож продовжується, і я знайшов ось таких пару штук оленячих рожок. Такі, якби вони. Насправді, я знаю, оленячі рожки, вони більші такі. Два роки тому я так само літом знайшов такі оленячі рожки. Блін, вже заговарююся. Схавав їх, звісно, відварив, схавав, все, як має бути. Навіть два рази відварював. І потім так файно просрався, що ого, що більше не хотів їх їсти. Ну, пару штук назбирав. Не знаю. Гребенка мені зараз не пригодиться. І дивимося далі. Скільки тут лисичок. Ох, ото мені заканало. То все застелено лисичками. Така грибна місцевість лисичок. Зліва переходимо і дивимося, здоровенні такі самі лисички. І зараз будемо далі йти довж струмочка і шукати лисички. Так що лисичками того року досі так непогано. Дуже гарні тут краєвиди. Місцевість тут суперова. Якщо піднятися на самий чубок оцієї гори, відкривається бомбезний краєвид. Ну, я зараз підніматися не буду. Але ми могли спостерігати з іншого ракурсу, можна сказати. Ось цю хатинку. І це такий хребет невеличкий. Там щось сир роблять, чи що там, щось там роблять. І одним словом, там люди живуть. Всюди, як бачите, приспособилися. Що на рахунок грибів. Ну, ще пару штучок назбирав. Назбирав, що значить, лисичок. Так. Це, до речі, вода. Це не пиво, це вода. Разу скажу, що тут раз набухався. Лисичок назбирав. Такі офігенні, до речі, ото офігенні вже рожки. Чи там оленячі рожки. Да. Навіть запах такий прикольний. Я знаю, що точно від них не просраюся, а оце вже, ну, запах такий більш такий агресивніший. Ну, я знаю, що ті гриби, колись я від них просрався, так скажу. І отак ходжу лісом, блукаю, шукаю, справа від мене джерело. Білого я не знайшов, напевно, що вже й не знайду, але зато купа назбирав лисичок, назбирав багато рожок баранячих, і краєвиди тут просто суперові, і Вігазові, я вам серйозно в камері побачу. Що білий? Йофі! Дивлюсь, ні, ну серйозно, так, ну це взагалі. Говорю, дивлюся в камері гриб. А ну, ніфіга собі! Ото білий гриб. Ну як можна через камеру побачити гриб? Ну тільки тут. Так. Зірвав, засипав, значить. Тепер розказую всім, як розмножується гриб. Багато в коментарях пише, що гриб потрібно зрізати. Насправді гриб не ріжеться. А після зрізаного гриба ножка починає гнити і грибниця заражується іншими інфекціями. Як бачите, от знизу є такий мох. Ну, по-різному гриби мають ті всякі там є рисочки і так далі. От саме звітам, коли гриб достигає, звітам випадають спори, це називається спори, насіння гриба, і вітром вони розмножуються. І та спора може в землі лежати і декілька років, але створюються хороші погодні умови, тобто сприятливі погодні умови, і з тої одної спори може утворитися ціла грибниця. А може вирости один гриб. Тобто оце ми бачимо, що виріс один гриб.
Ну супер, але твердий такий класний гриб. Ну що ж, я пройдуся далі, може ще щось знайду. До речі, село рядом, ніхто сюди не ходить. А всі місні кричать, нема грибів, нема грибів, нема грибів, нема, не ходіть. Супер гриб. А зараз ми прямуємо до хатинки, яка знаходиться на самому-самому чутку. В самому початку моєї подорожі можна було ту хатинку побачити. Але з далекого-далекого такого ракурсу, з такої відстані дуже далеко. І зараз ми до тої хатинки підійдемо ближче і подивимося, чому ж то люди тут живуть, на самому чутку. В принципі ж можна в селі жити. То по-перше, по-друге, тут небезпечно, блискавки фігарять. Ну, подивимося зараз ближче. Насправді, так собі думаєш, от побудувала собі людина хатинку десь там на горі. І має корову, коні, і трошки якоїсь там городини. Збирає черницю, гриби, продає ті гриби, продає ту чорницю, має молоко, можливо, ще там якогось чуть-чуть м'яса має, можливо, має свиню. І все, в принципі, і не потрібно більше нічого людині. І духовно вона щаслива, насправді. Люди приємні, люди розмовляють з тобою, нема агресії. Ось в чому щастя. Свіже повітря додам, чиста вода. Ось і це є щастя. Їм не треба ніяка політика. Насправді їм по барабану, хто буде президентом. Що зараз робиться в Києві чи у Львові. Їм все одно. Якщо зміниться якийсь президент, ну я не думаю, що вони почнуть більше заробляти. Тому що ціна на гриби і ціна на ягоди буде відносно риночні. І вони як жили, вони так і будуть жити. І вони не будуть їздити на дорогих іномарках. Вони не будуть купляти дорогі речі. Їм тут реально того не потрібно. Отак задумуєшся, але зато духовно вони щасливі. І насправді по статистиці ракові захворювання в Карпатах стаються значно менше. Тут більше так від простуди вмирають люди. Да ось і в принципі все. Ну отакий результат в мене. Ще знайшов одного польського. Той білий так і лишився. Зараз йду додому. Буквально через півтора години буду вже на місці. І відварю грибочки. Свої відварю, любимі оленячі рожки. І все, і посмакую. А завтра буде новий день. І завтра буде нова історія.